Представтеся, будь ласка. Мене звати Глеб. Мене Варя. Скільки років ви вже цим займаєтесь? З 4 років. Чи подобається вам цим займатись? Так. Чому? Це дуже цікаво. Який ваш улюблений танець? Вальс. Да, теж вальс. Чи подобається тобі танк? Не дуже. Чому? Тому що це один із найскладніших танців. Мені він подобається, хоч буває сложно. Скільки ви зайняли призових місць? Дуже багато, дуже. Яке з цих місць для вас особливе? На Кубку України, коли ми зайняли перше місце. Як звуть вашого тренера? Юлія Юрівна і Дмитро Ніколаєвич. Що ви можете про нього сказати? Іноді вони бувають строгі, але відносяться до нас, як до своїх дітей. Да, це правда. Про цю пару можу сказати одне російською мовою: терпіння і труд, все перетрут. Дуже багато занять, дуже багато сил, терпіння, енергії, коштів. На теперішній час ця пара є переможцями Кубку України з програми стандарту віковій категорії юніор-1 та бронзовими призерами чемпіонату України, теж в стандартній програмі у віковій категорії юніор-1. Скільки ви витрачаєте часу на тренування до виступу? Займаємося кожен день по 2 години. Да. А чому вам подобається танець? Ну, это очень долго нужно тренироваться, чтобы достичь каких-то успехов. Тому що це цікаво. Це дає мені класний настрій у житті. Спілкування, подорожі по всьому світу, розвиток у житті, гарні емоції, гарні сукні, туфлі, зачіски. Чи подобається вам бути тренером? Так, подобається. Я думаю, що якщо б не подобалось, займалися б чимось іншим. Я кайфую від того, що я бачу свій результат. Дітей, всі вони наче мої, вкладаю в їх свій досвід. Мені дуже подобається. Чи справляються пари з виконанням рухів? Ну, справляються. Комусь легше, комусь важче, але справляються. Зразу все не буває. Головне не здаватись.
Чи можна прийти і навчитися у вас вальс? Так, звісно, можна в будь-який момент, в будь-який день. Приходьте, ми завжди раді. У нас весело, дуже багато дітей, дорослих також. Приходьте, ми задоволені. Які плани на майбутнє? Дуже важкий рік у нас танцювальний. У нас всі пари, ведучі пари, переходять в нові старші категорії. Працюємо далі, маємо надію, сподіваємось на чемпіонат світу.